Максим Осадчук згадує події 26 лютого. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дрівку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички. Просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу, протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають, протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Криму установили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули.